Загорнуті в національний стяг та одягнені у вишиванки. Дніпряни святкують День прапора. Сьогодні вихідний, тому більшість людей відправилися на природу або ж подалися у парки. Вулиці не такі багатолюдні, як зазвичай. Але нам вдалося відшукати містян, аби з'ясувати, що для них значить це свято. За всю незалежність України синій та жовтий кольори намагалися декілька разів поміняти місцями, адже це якось не по феншую. Синій колір води та жовтий колір вогню. Виходить, вогонь заливається водою, а це в символічному плані значить занепад для країни. Та що з цього приводу думають дніпряни? Першим, кому ставимо це запитання, Олександр. У святковий день чоловік гуляє разом з онуком у парку Шевченка. Нічого не хотів поміняти, бо це все правильно. Блакитний зверху, бо небо блакитне, а пшениця вона оранжева, так все правильно, правильний прапор, нічого не міняти, наш прапор, наш. Містяни кажуть, у всю цю маячню не вірять, живемо в Україні, а не в Китаї, де є така традиція сприйняття кольорів. Та й міняти щось запізно, адже історія прапора писалася вже за часів незалежної країни. Це велике свято, на мою думку, тому що наш прапор, він символізує велич нашої країни. Ну і за наш прапор, як відомо, загинуло вже дуже багато людей на фронті, тому я вважаю, що це свято дуже важливе в нашому суспільстві. Позитив, незалежність, сонечко. Ні, ну більше незалежність і як-то десь внутрі якась гордість все-таки за нашу країну. Та не для кожного дніпрянина День прапора – свято, каже Ілля. Хлопець зі стягом на плечах пройшов кілька кілометрів містом. Говорить, реакція людей різна – від позитивної до ворожої. Я зараз ось йшов, і жінка в мене, ну там біля церкви Преображенської, Преображенського собору, і вона мені каже, День незалежності – це добре, але що вона дала? І я можу відповісти на це питання. Я їй сказав, що вона мені дала все, тому що я народився в незалежній Україні. Я хочу сказати, що Україна, ну, це моя країна. Якщо містяни ходили в вишиванках та загорнуті у стяг, то інша картина з будівлями на центральному проспекті Дніпра. Вони чи не вперше за останні роки залишилися неприкрашеними до свята. Завтра День Незалежності. Хто знає, може серед місця ще й замайорить стягами. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».